Тож, чим закінчилися пошуки головного героя, 11-річного Оскара Шелла, ви дізнаєтесь, прочитавши роман «Моторошно, голосно і вкрай близько». А в мене на сьогодні все. Бажаю вам відкрити свій... Тож, чим закінчилися пошуки головного героя, 11-річного хлопчика Оскара Шелла? Ви дізнаєтесь, прочитавши роман «Моторошно, голосно і вкрай близько». А в мене на сьогодні все. Бажаю вам...